Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Пельмошко. Ми, як завжди, на каналі «Одеса і транспорт». І зараз ми поговоримо про те, що в ніч на 6 червня росіяни підірвали греблю Краховської гідроелектростанції. Що ж там трапилося та що відбувається у Херсоні? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що відомо станом на 7 годину ранку 6 червня? Росіяни в ніч на 6 червня підірвали греблю та машинну будівлю Каховської гідроелектростанції на Нижньому Дніпрі. Самі росіяни при цьому стверджують у своїх пропагандистських ресурсах, що були прильоти, але інформація від місцевих мешканців, яка підтверджується фото та відео, вона свідчить, що прильотів не було, але гребля таки зруйнована. У Херсонській обласній адміністрації, обласній військовій адміністрації та у оперативному командуванні ПІДНЗСУ підтверджують інформацію про руйнування та підрив Каховської ГЕС. Окрім того, вже оприлюднено відео від мого колеги Константина Риженка про те, як виглядає підірвана Каховська ГЕС. Воно знято з квадрокоптеру і, судячи з того, як саме воно знято, воно було знято все ж таки росіянами, і які розповсюдили якимось чином цю інформацію на всі боки. Ми бачимо, що у Херсоні зараз відбувається підйом води у Дніпрі. Ми бачимо, що місцева влада у Херсоні готується до евакуації ряду населених пунктів та районів міста, які можуть підпасти під затоплення. Загалом підняття рівня води може сягати до 4 метрів, як на максимум, і очікується, що максимально рівень води підніметься приблизно у першій половині дня 6 червня. Ось така ситуація, ми стежимо за нею. Бачимо, що там відбувається. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!